поклеим, продамо. Отдамо деньги на ЗСУ. В Києві вже відновлюються і працюють заклади, багато людей на вулицях, всі потихеньку повертаються в місто. Тому насправді вже, чесно кажучи, трохи легше. Ну, я сказав би, 90% всієї інфраструктури і закладів вже відновили роботу. Люди повертаються, мені здається, вже, ну, можна сказати, в Києві наслідки війни не відчуваються, крім сирен.